набирає обертів, спекотне сонце різко змінюється на проливний дощ. І в коловороті життя та природи події в Національному університеті Острозька академія теж відзначаються неабиякою динамічністю. Студенти складають державні та сесійні екзамени, водночас готуються до довгоочікуваних літніх канікул. Програма «Віват Академія» розповість вам про найцікавіші події Національного університету Острозька академія цієї літньої пори, які мали місце за минулих два тижні. В студії Ірина Мороз. Розпочнемо. Приємні новини. Національний університет Острозька академія потрапив до Книги рекордів України. Студенти та викладачі вишу створили найдовше паперове освідчення в коханні українській пісні під час культурно-спортивного свята «Рекреація 2011». 4 тисячі аркушів паперу склали у суцільний ланцюг довжиною в понад кілометр. Свідком масштабного історичного дійства була наша знімальна група. Культурно-спортивне свято «Рекреація» сягає традиції, які існували в Острозькій академії ще у 16 столітті. Це своєрідне підбиття підсумків щорічної спартакіади здоров'я. Під час дійства студенти також демонструють свої таланти, здібності. Цьогорічна рекреація виявилась особливою. Окрім азартних спортивних змагань, на глядачів чекав і танцювальний масовий флешмоб, який з подеї вже презентували під час днів гуманітарного факультету. Тільки цього разу танець усіх факультетів супроводжував солов'їний голос заслуженої артистки України Ніни Матвієнко. Незважаючи на цьогорічні нововведення, Ігор Пасічник планує відновити і найдавніші традиції академії. Треба, щоб один раз у рік студенти всі разом, як одне ціле, раділи. Ну і найбільше радість завжди від закінчення навчального року, це природньо. Колись у нашій альма-матер це студенти в цей день спалювали конспекти, вони носили ректора на носилках, вони вимагали від ректора, щоб наступний рік він вимагав, їх захищав від викладачів, а викладачі вимагали, щоб захищали від сподеїв, тобто ректор їх мирив медом. І мені це приємно, що я як пасічник, так би мовити, можливо, традицію мирення медом теж внесу у нашу рекреацію, але це вже буде наступного року. Спеціально запрошені гості свята – народна артистка України Ніна Матвієнко, лідер рок-гурту «Атвінта» Юрій Журавель, міський голова Острога та багато інших публічних людей святкували разом із подеями закінчення навчального року. Ідея класна, чудова. Ну і взагалі сам заклад «Острозька академія» просто пишається, що в нашій області є такий заклад, і цим закладом може пишатися вся Україна. Ну і, я не знаю, здається, що вчора я сидів на парах і слухав лекції Ігоря Демидовича. Найбільш довгоочікуваною подією рекреації 2011 став всеукраїнський рекорд. Освідчення у коханні української пісні у вигляді паперового ланцюга довжиною близько 1 кілометра вразило усіх на святі. Близько 500 студентів долучилися до акції, щоб висловити свою шану до молодійної гордості нашого народу. Представник Книги рекордів України Віталій Іваницький зафіксував цей захід як всеукраїнський рекорд. Подія справді стала історичною, емоційно відзначила Ніна Матвієнко. Такого я ще не бачила, такого чуда. Це історичний момент. Я думаю, сьогодні треба зафіксувати, це треба говорити про на всю Україну, треба, щоб це побачили. І навіть дощ не завадив студентам Острозької академії висловити свої почуття до української пісні. Це не такий дешевий патріотизм, коли людина говорить про те, що вона нібито любить українську пісню, а насправді то ні. Тому що, власне, кожен студент знає, що це не лише шароварщина, не лише ось такі народні псевдокультурні елементи, а це і справді досить таки цікава, модернова і в той же час досить глибока річ. Святкування рекреації 2011 добігло кінця. Проте історичний момент найдовшого, найпалкішого вшанування української пісні відтепер буде вписаний у Книгу рекордів України. Студенти провідних вишів України долучилися до оцінок державотворчих процесів. Конкурс «Україна 20 років державотворення», що проходив під патронатом благодійного фонду Леоніда Кучми, зібрав понад 1000 студентів із 119 вищих навчальних закладів України. За підсумками конкурсної комісії, у двадцятку кращих потрапила студентка Національного університету Острозька академія Ліна Тимощук. Поспілкувалися з лауреатом другої премії наші журналісти. З-поміж 1000 учасників конкурсу
конкурсу кваліфікована комісія визначила 100 найкращих, серед яких були 3 студенти Острозької академії. Для участі молодь повинна була заповнити спеціальну анкету на сайті благодійного фонду Леоніда Кучми. Кращих запросили на спеціальну прес-конференцію, що пройшла 17 червня у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. За результатами анкет, що були попередньо оцінені, студентка Острозької академії Ліна Тимощук стала лауреатом 2-ї премії і увійшла до 1-ї двадцятки переможців. Розповідає, таке своєрідне конкурсне опитування дало змогу висловити молоді свою думку і бути почутими. Звісно, що політики сказали, що врахують, оскільки студенти, наприклад, сказали, що відсутність національної ідеї впливає, негативно впливає на розвиток України, і також оцінили громадянське суспільство, яке наразі знаходиться на зародковому етапі. Також говорили про відсутність конструктивних реформ економічних та політичних, розглядали безліч питань, зокрема питання, чи варто змінювати конституцію. Тут також студенти висловили свою точку зору. І було надзвичайно цікаво вислухати думки своїх однодумців, чи навіть людей, які думають протилежно, але все ж вони вміють відстоювати свою позицію. Усі відповіді електронного анкетування підсумовуються, і таким чином постає реальна картина молодіжного бачення політичної ситуації в нашій країні. Політики все-таки зацікавились, тому що у молоді нові бачення, і вони є набагато прогресивнішими. Вони вже знають, як діяти, бо політики, вони варяться в якомусь такому власному вакуумі, і вони вже не бачать виходу якогось такого іншого, в них якісь такі вже усталені бачення. І я гадаю, це варто, якщо співпраця продовжуватиметься з молоддю, наприклад, у такому плані, то це буде... І будуть якісь результати. Найвлучніші думки студентів були оцінені. Лауреати конкурсу отримали стипендії президентського фонду Леоніда Кучми, Україна та дипломи. Грошова винагорода розподілялась на 3 ступені, найвища сума якої становить 2700 гривень. 17 червня в стінах Острозької академії в рамках заходів з нагоди 15-річчя Конституційного суду України відбувся круглий стіл на тему «Акти Конституційного суду України як джерело права». У роботі круглого столу взяли участь ректор Національного університету Острозької академії Ігор Пасічник, судді Конституційного суду України, професорсько-викладацький склад та студенти Острозької академії. Учасники дискусії обговорювали питання аксіологічних властивостей актів Конституційного суду України, правових актів як джерела конституційного права України, впливу рішень суду на розвиток українського кримінального права. По завершенню зустрічі організатори круглого столу подякували його учасникам за високопрофесійний діалог та висловили сподівання на подальшу плідну співпрацю. Міжнародний тенісний турнір 3-ї категорії під егідою Європейської асоціації «Острог Академія Кап» офіційно стартував на території тенісних кортів Національного університету «Острозька академія». 64 гравці віком до 16 років з України, Росії, Білорусі, Узбекистану та Польщі зібралися в Острозі, щоб позмагатися за звання кращого. За тенісними боями юнаків та дівчат спостерігала наша знімальна група. Пекуче сонце не заважає тенісистам впевнено махати ракеткою. Кожен прагне перемоги, докладаючи максимум зусиль. Анастасія приїхала із Харкова, тенісом займається 7 років. Розповідає, цей турнір – хороша нагода для професійного старту і подальшого спортивного розвитку. Під час чвертьфіналу вже здобула свою перемогу. Сьогодні я грала, от тільки закінчила матч з Рябцевою. Вона з Донецька, ми з нею одногодки. Вже не перший раз граємо, як би. Играла с ней давно, очень, 5 лет назад, тогда проиграла. Сегодня выиграла 6-2, 6-3. На призерів фіналу чекають заохочувальні призи від спонсорів змагань, а також нарахування рейтингових очок, що послугують зеленим світлом для тенісних турнірів вищих рангів. Вже наступного року, як розповідає директор турніру Теодор Лещук, на спортсменів чекатимуть і приємні пільги. На наступний рік планується зробити безкоштовне поселення та харчування для основної сітки на цьому турнірі. І таким чином ми збираємось от у себе побачити кращих гравців з більшості країн Європи. Сергій Удовкін вже 10 років займається міжнародним суддівством, проте в Західній Україні вперше. Розповідає, гравці на турнірі зібралися здібні, а комп'ютеризоване жеребкування чесно розподілило кожного в ігрову пару турніру. Зараз йдуть четвертьфінали, можете побачити. Завтра у нас буде півфіналу і фінал парного турніру, і у суботу будуть одиночні фінали. Досить багато гравців, які входять до складу юнацьких збірних своїх країн, і України та Росії, тому
вважаю, що достатньо сильні гравці приїхали сюди. На вихідних на гральному корті Острозької академії розпочнуться любительські змагання з тенісу. Другий турнір Західноукраїнської тенісної ліги для любителів. Організатори запрошують всіх шанувальників цього виду спорту спробувати свої сили. Національний університет Острозької академії отримав цінний мистецький презент – прямісінько із Нью-Йоркської галереї. До вишу прибула колекція скульптур відомого мистецького діяча українського походження Міртали Кардиналовської-Пилипенко. 15 унікальних витворів з бронзи та полімеру тепер красуватимуться в галереї академії. Проникала у філософські мотиви скульптурного мистецтва і наша знімальна група. Її роботи представлені у багатьох галереях світу, відтепер зберігатимуться і в фонді Острозької академії. Міртала Кардиналовська-Пилипенко – людина з світовим іменем і непересічним талантом. Донька українського письменника Сергія Пилипенка та Тетяни Кардиналовської зараз мешкає і творить в США. Проте про своє українське походження не забуває. В знак пам'яті вона подарувала Острозькій академії 15 своїх шедеврів світового визнання. Найважче було це доставити ці скульптурні вівори Сполучених Штатів. І тут хотів би сказати хороше слово і нашому аеросвіту, який відгукнувся на те, щоб перевезти за свій рахунок, і Міністерство культури, особливе управління, яке по переміщенню культурних цінностей, долучилося. Тобто це була ціла детективна історія, в якій було задіяно так багато людей, і в кінці кінців це завершилося. Ми вже маємо виставку, вона зараз постійно діюча. Я запрошую відвідати і подивитися, які шедеври зараз знаходяться в виставочній залі Острозької академії. Виставка, подарована Острозькій академії, просто вражає глибиною філософських мотивів. В ній поєднуються загальні слов'янські риси з індивідуально людськими. Скульптор у своїх творах роздумує над сенсом нашого буття, над цінностями і прагненнями людства. Вдало і доступно у формі мініатюри порушує вічні теми. Одну із своїх достойних робіт пані Міртала подарувала ректору Острозької академії Ігорю Пасічнику. Скульптура під назвою «Фенікс», яка у 1998 році брала участь на конкурсі на монумент, присвячений 10-й річниці Незалежності України, тонко передає націоналістичні надії та патріотичні прагнення у пластичній бронзовій формі. Лелека – символ України. Вона розриває замкнене коло, тобто Україна, яка була довгий час замкнена, була залежна від різних, не було в неї незалежності, державності. І ось символ того, що лелека, символ України, розриває це коло, тобто Україна стає незалежною, і лелека як фенікс з вогню. Цей монумент мав бути великий, з крил лелеки мали литися такі струмані фонтану, а вогонь мав бути справжній під монументом, тобто це дійсно грандіозна, дуже цікава задумка. А це в мініатюрі, ця ж така скульптура, вже в вигляді скульптури, подарована пані Мірталою для Ігоря Демидовичів. Окрім скульптурної творчості, Міртала Кардиналовська-Пилипенко фотографує та пише поезію. Кожна із скульптурних робіт на виставці підписана віршем, що дає змогу краще заглибитись у сутність зображеного. Усі 15 робіт скульптора, що зараз знаходяться у підземній галереї академії, не полишать університет і після завершення виставки. Тому доторкнутися до прекрасного у бронзовій та полімерній формі матимуть змогу всі шанувальники цього виду мистецтва. Програма «Віват Академія» добігає кінця. Бажаю вам приємного літнього відпочинку. Не забувайте радіти життю та посміхатися. Випуски нашої програми маєте змогу переглянути як в онлайн-мовленні, так і в зручний для вас час на сайті каналу «Сфера ТВ». Наш колектив бере творчу відпустку. Сподіваюсь на побачення з вами вже у новому навчальному році. Це була програма «Віват Академія» та я, його ведуча, Ірина Мороз. Цінуйте приємні миттєвості життя. На все добре!